Саме на цьому перехресті патрульні хотіли оштрафувати матір Ульяни. Жінка переходила дорогу в недозволеному місці. Проте розмови не вийшло. Натомість стався конфлікт. Мама перейшла дорогу від дому тканей к Варусу, вона йшла в магазин, де поліція її задержала от здесь, от на в'їзді в Варус. Вони около часу пытались виписати їй протокол, забрали документи, положили в карман і не віддавали. Після цього вони сказали, що будуть приміняти к ній силу. Сама жінка-порушниця згадує, копи забрали її пропуск і не віддавали. За її словами, ще й змушувала сісти у машину. Коли вона попрохала патрульних показати документи, вони відмовились. Вони 40 хвилин мене тут держали. І держали, як і здивувалися надо мною. Просто отак насміхалися. Зараз ми на вас наручники одінемо, вкинемо вас в машину. Я вже плачу, трусюся всі, а вони, як вроді би, їм це смішно. Після цього з'явився зять жінки. Каже, розлютився на копів та схопив рацію одного з них. За таке зухвальство патрульні повалили чоловіка. Застосували газовий балончик, почали бити і, за словами Сергія, навіть видавлювати очі. Вони витягнули мене на дорогу посеред проїжджої частини, чотири полоси, от тут на проспекті, і забризгали балончиком. При цьому всьому приїхала скора, і вони не предоставили навіть мені медицинську допомогу, тому що сотрудники міліції, поліції, вони... не дали доступа. Ну и как бы таким образом они сейчас сделают меня виноватым и обвиняют в том, что я превысил свои права по 185 статье. В управлінні патрульної поліції пояснюють, жінка порушила правила і на вимогу поліцейських мала показати свої документи. При собі був тільки пропуск на роботу, який не засвідчує її особу. Тому скласти адмінпротокол не вийшло. Аби встановити особу порушниці, копи привезли її до районного відділення. Що ж до застосування сили, то це відбулось після нападу на поліцейських. Під час розгляду справи інспектори не мали змоги встановити особу жінки, так як остання не мала при собі документів. Також в момент розгляду з'явився родич останній, підійшов до охоронців порядку та вихопив у них радіостанцію. Після цього знову вибіг на проїзну частину та поводив себе неадекватно. За словами юриста, якщо все було, як каже, обурена родина, то поліцейські вчинили низку порушень. Але й чоловік, який начебто заступився, не правий. Не можна чіпати правоохоронців, бо потім вони дійсно мають право застосувати фізичну силу. По закону о национальной полиции у полицейских было право не изымать документы, а провести проверку документов особо. То есть взять документ, посмотреть и вернуть. Могли составить протокол об административном правонарушении, для этого пригласить ее сесть внутрь. Это тоже может. Заставлять ее туда садиться они не могут. Потом на составление протокола какое-то время все равно понадобится. Если подходят какие-то, и перед тем, как что-то потребовать от гражданина, полицейский обязан предъявить свое удостоверение, назвать фамилию, имя, отчество. Зараз чоловіку, що зачепив поліцейських, загрожує штраф близько 200 гривень. Громадські роботи від 40 до 60 годин або арешт на 15 діб. Олена Трунова, Микола Нечипуренко, Олег Нікітін, Перший міський.